Не забувайте взаємодіяти з моїми відео, ставити пальчик угору, підписуватись на канал. Так алгоритми Ютубу будуть бачити, що контент, який я створюю для вас, вам подобається і допоможуть мені з просуванням мого каналу. А це, в свою чергу, буде стимулювати мене знімати для вас ще більше цікавіших відео на іграшки. В'язання голови починається у нас із стандартного кола і в'яжемо перші 8 рядків за наступною схемою. Дев'ятий рядок ми в'яжемо стовпчик у кожну петлю. Всього 48 стовпчиків без накиду по колу. Десятий рядок в'яжемо 7 стовпчиків прибавка і повторюємо 6 разів. А ось 11 рядок ми знову в'яжемо по одному стовпчику у кожну петлю, всього 54 стовпчики без накиду. Дванадцятий рядок ми в'яжемо 17 стовпчиків прибавка і повторюємо всього тричі. І далі в'яжемо 13, 14 і 15 рядок по одному стовпчику в кожну петлю, 57 стовпчиків по колу, 3 рядки. Далі голову з 16 по 30 рядок ми в'яжемо за схемою, що буде далі. Там принцип такий, що перший рядок ми в'яжемо рівномірно убавляючи на 3 петлі, наступний рядок в'яжеться в кожну петлю по колу. І потім знову убавляємо на 3 петлі і наступний рядок у кожну петлю по колу. Як в'яжеться, ось записав на схемі. Тридцять перший рядок починаємо з убавки, 2 стовпчики, убавка, 3 стовпчики, убавка, 2 стовпчики, убавка, тепер робимо 2 стовпчики прибавка і повторюємо ще раз. 2 стовпчики прибавка, 3 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики і ще раз прибавка, 2 стовпчики. 32 рядок убавка, один стовпчик, убавка, 2 стовпчики,
убавка, один стовпчик, убавка. Тепер робимо 3 стовпчики прибавка, повторюємо двічі. Два стовпчики, прибавка 3 стовпчики, і ще раз прибавка 3 стовпчики. Далі в'яжемо 4 рядка по одному стовпчику у кожну петлю. На цьому моменті тепер можна почати набивати голову дракона, але цю частину набивайте не дуже щільно, щоб готову іграшку не переважувало наперед, щоб вона була більш стійкою. Набивайте злегка, щоб наповнювач розпрямив нам, розправив форму голови, але занадто її не розпирав, щоб була достатньо м'якенькою. Продовжуємо в'язати. 37 ряд у нас 4 стовпчики. Убавка. 4 стовпчики. Повторюємо тричі. 38 рядок, 27 стовпчиків без накиду по колу. Тридцять дев'ятий рядок в'яжемо 7 стовпчиків убавка і повторюємо тричі. 40-й ряд в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, всього 24 стовпчики без накиду. Сорок перший рядок, 2 стовпчики убавка, повторюємо 6 раз. Тепер донабиваємо нашу цю частину голови і закінчуємо її 42-м рядком, тобто один стовпчик убавка 6 раз, і 43-й рядок 6 убавок. Отвір стягніть, потім ниточку сховайте. Готова голова у нас має ось таку форму. Оця випуклість – це якби лоб, а на оцю впадинку буде кріпитися шия. Перші 15 рядочків тулуба до моменту прив'язування ножок можна зв'язати за такою схемою. Шістнадцятий рядок в'яжемо 16 стовпчиків без накиду. Беремо одну ножку. Маркер у нас проходить попереду, тобто це животик. І ніжки нам треба буде розміщати
пальчиками в напрямку до маркера. В'яжемо разом з ножкою 6 стовпчиків без накиду. Ось так, 6 стовпчиків ми пров'язали, і 6 у нас ще повинно залишитися. Далі в'яжемо 28 стовпчиків без накиду. Тепер беремо другу ногу і прив'язуємо її також за 6 стовпчиків. І залишається пров'язати до кінця рядка 16 стовпчиків без накиду. Сімнадцятий рядок в'яжемо 16 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 6 стовпчиків за оці залишені петлі на нозі. Далі робимо 28 стовпчиків без накиду. Тепер 6 стовпчиків за петлі ноги. І 16 стовпчиків до кінця рядка. Наступна ділянка тулуба до моменту прив'язування ручок буде в'язатися за наступною схемою. Руки починаємо прив'язувати у 29 рядку. Починаємо його з 11 стовпчиків без накиду. Беремо одну з ручок, великим пальчиком розташовуйте руку в напрямку до маркера, тобто до животика, і прив'язуємо її разом з тулубом за 4 стовпчики. З зовнішнього боку на руці залишається також 4 стовпчики, які ми будемо пров'язувати в наступному рядку. Далі в'яжемо 16 стовпчиків без накиду. Беремо другу ручку і також великим пальчиком розташовуйте її до маркера і прив'язуємо за 4 стовпчики. І тепер дов'язуємо до кінця рядка 7 стовпчиків без накиду. Тридцятий рядок в'яжемо по колу 11 стовпчиків. Тепер в'яжемо 4 стовпчики за зовнішню сторону руки. Далі 16 стовпчиків без накиду. 4 стовпчики за зовнішні петлі руки. І 7 стовпчиків до кінця рядка. 31 рядок починаємо з 13 стовпчиків без накиду. Робимо убавку. Далі в'яжемо 6 стовпчиків убавка, повторюємо двічі. І до кінця рядка 11 стовпчиків.
32 рядок в'яжемо по одному стовпчику у кожну петлю, тобто всього 39 стовпчиків. Робимо один стовпчик для зміщення, переставляємо маркер. В 33 рядку зараз будемо прив'язувати крильця до тулуба. Починаємо з одного стовпчика, убавки, 2 стовпчика, убавка, 8 стовпчиків, тепер беремо наше одне крильце і будьте уважні, у нас ось тут 8 стовпчиків. Відносно, якщо рахувати шва, то спочатку ми прив'яжемо 2 оцих, потім 2 оцих, а 4 наступні, що залишаються в наступному рядочку. Тобто починаємо з другого стовпчика від шва 1, другий, тепер від шва перший, це буде третій, і наступний четвертий. Таким чином ми прив'язали наше крильця за 4 стовпчики. 4 в нас ще залишається, і крило дивиться вертикально вниз. Далі робимо 4 стовпчики. Тепер за 4 стовпчики так само прив'язуємо друге крило. Далі робимо 5 стовпчиків, убавку, 2 стовпчики, убавку і 1 стовпчик. 34 рядок в'яжемо 13 стовпчиків без накиду. Тепер переходимо на в'язання за 4 петлі на крилі. В'яжемо 4 стовпчики. 4 стовпчики між крилами. Тепер за 4 стовпчики на іншому крилі. І 10 стовпчиків до кінця рядка. На цьому етапі можна вже починати набивати наш тулуб. Продовжуйте робити набивку по ходу в'язання, а закінчити область шиї можна ось за такою схемою. Ось так виглядає готовий тулуб дракончика. Щільно набивайте ділянку шиї. На початку відео я казав, що мені не вистачило одного мотка. В мене він закінчився десь приблизно на цьому рівні шиї, тому шию і повіки я дов'язував пряжею вже з іншого мотка. З цього мотка у мене ще є ось залишок, тому може і вистачить. Але залежить це від щільності вашого в'язання та номеру гачка, яким ви будете працювати. Закінчуєте сполучним стовпчиком і на шиї залиште нитку для пришивання голови.
Ще в нас є декілька дрібних деталей. Животик. Для дракона в'яжемо додатковим кольором. Він в'яжеться зверху донизу, тобто ця ширша сторона це буде верх. Там, де ми закінчуємо, це буде низ. І в'яжеться він поворотними рядками. В кінці кожного рядка робиться петля для підйому за ось такою схемою. Очі дракона це дві невеликі кульки білого кольору. Їх в'яжемо зворотним боком на лице, трошки набиваємо, залишаєте від кожного нитку для пришивання, а зв'язати їх можна ось за такою простою схемою. І залишилися повіки. Це в нас невеличка смужка з основного кольору, яка в'яжеться також поворотними рядками за наступною схемою. В кінці не забудьте залишити нитку для пришивання. В нас ще залишилася одна деталь, це гребінь, який проходить від голови по спині і до кінчика хвоста. В'яжеться він з додаткового кольору. Набирайте 80 повітряних петельок. Далі починаємо в'язати в третю від гачка петлю. Робимо 2 накиди і в одну петлю, це якраз в третю від гачка, в'яжемо 5 стовпчиків з 2 накидами. Тепер через 2 в третю робимо сполучний стовпчик. І знову в третю петлю, 2 пропускаємо в третю, в'яжемо знову 5 стовпчиків з 2 накидами. І таких елементів робимо 5. Тепер за цим же принципом робимо 4 таких елементи, коли ми в одну петлю в'яжемо 5 тільки стовпчиків з одним накидом, і також їх робимо в третю петлю. Тобто від останньої, там де у нас сполучний стовпчик 2, пропускаємо, в'яжемо в третю. В третю в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Дві пропускаємо і закріпляємо сполучним стовпчиком. Таких елементів в'яжемо іще 3, всього 4.
Далі ми вже робимо через петлю, а не в кожну третю, а в кожну другу. За таким же принципом робимо 3 таких елементи. В одну петлю в'яжемо 5 напівстовпчиків з накидом. Тобто робимо накид, вводимо в другу петлю і одразу протягуємо через усі 3, які в нас на гачку. Одну петлю пропускаємо, закріпляємо в наступну сполучним стовпчиком. Робимо 3 таких елементи. Тепер в другу петлю робимо 5 стовпчиків без накиду. Одну петлю пропускаємо в наступну, закріпляємо сполучним стовпчиком. Повторюємо ще раз. І тепер в другу петлю робимо такий самий елемент, але в одну петлю в'яжемо всього 3 стовпчики без накида. Виходить один елемент, одна петля в нас залишається для сполучного стовпчика. Ниточку відрізаєте довшою, щоб залишити для пришивання. І ось так у нас виглядає гребінець для спини дракона. А так як у нас готові вже всі в'язані деталі, можна переходити до збирання іграшки. Давайте почнемо з животика. Там, де ми починали в'язання, це верх, нагадую. Там, де закінчили, це низ. Розташуйте його ось так по центру. Приблизно приколіть шпильками. Якщо сумніваєтеся в його рівності, можна заміряти основні відстані, наприклад, від верхнього краю до руки. І від нижнього краю, наприклад, до ноги. Щоб пересвідчитися, що у вас відстані однакові і животик розташований по центру. За потреби можете додатково його зафіксувати шпильками. І пришиваємо акуратно його по периметру. Шити можна будь-яким зручним для вас швом. Я шию швом через край. Якщо гарно підтягувати ниточку, то стіпків зовсім не видно і вони губляться в структурі в'язаного полотна. Тепер давайте пришиємо хвоста до тулуба дракона. Для початку хвіст нам потрібно набити. Для зручності можна використовувати пінцет або якусь тоненьку паличку, щоб просунути наповнювач в самий кінець хвоста.
Старайтеся заповнити хвіст максимально тугенько, щоб він був якби по наповненню. Сюди пішло по грамам багаченько наповнювача, для того, щоб іграшка була більш стійкою та не завалювалася за рахунок голови наперед. Тому в хвіст рівномірно покладіть як можна більше наповнювача. До кінця набити буде незручно, але наповнювач можна додати під час пришивання, коли в нас залишиться невеличкий отвір. Для розмітки хвоста відрахуйте від початку в'язання 9 рядків. Потім від 9-го рядка відрахуйте ще 12 і приблизно в цьому районі в нас буде пришиватися хвіст дракона. Зверніть увагу, що кінчик у нас завернутий догори. Його треба розмістити таким чином, щоб він таким і залишився. Для зручності приколіть його собі шпильками. Перевірте відстань від однієї ноги до краю хвоста і від іншої до краю хвоста, щоб він був по центру. І пришиваємо. Коли в нас залишається недошитим невеличкий отвір, через нього додаємо наповнювач. Руками його так можна пом'яти та розподілити і дошиваємо отвір до кінця. Якщо у вас ще залишилася нитка від пришивання хвоста, не спішіть її відрізати. Зробимо одну важливу маніпуляцію з ніжками, якраз використовуючи її. Якщо ж вона у вас закінчилася, то візьміть іншу нитку. Нам потрібно ніжки притягнути до тулуба дракона. Вводимо голку в місці, де у нас закінчилася нитка, і виводимо в тому, де в нас перший основний рядок торкається тулуба. Буквально нам буде достатньо захопити пару стовпчиків, щоб ніжка була в нас рівненько і прилягала щільно до тулуба. Повторюємо маніпуляцію ще раз і виводимо в відповідне місце з іншого боку.
Другу ніжку фіксуємо таким же чином. Робимо додатковий стібок для фіксації і ховаємо нитку всередині іграшки. Тепер переходимо до пришивання голови. Нагадаю, що вігнутий бік це в нас шия, а вигнутий це лоб і очі. Дуже зручно голову до іграшки фіксувати за допомогою довгої голки, але якщо у вас довгої такої голки нема, ви можете використовувати носочні спиці. Фіксуємо голову ось таким чином. Пришиваємо по колу залишеною ниткою. За необхідності в кінець шиї також додайте наповнювача, щоб голова міцніше трималася на шиї і шия не гнулася. Відразу можете перевірити свого дракончика на те, як він буде стояти, щоб не завалювався наперед. І пришиваємо. Оченята пришиваємо до голови у місці вигину. Ось таким чином, близько один до одного. Коли пришиваєте одне око, цією ж ниткою можна пришити намистинку, яка завершить оздоблення ока. Старайтесь пришити намистинку так, щоб вона трошки втопла, отак втягнути її всередину цієї в'язаної білої кульки. Ниткою ж від пришивання другого ока, для того, щоб наш дракончик, погляд його був більш цікавішим, можна стягнути отак оченята одне до одного, таким чином, щоб намистинки опинилися поруч. Тепер беремо деталь для повік, вкладаємо її на оченята, таким чином, щоб бока дістали в нас до мордочки. Виходить, отак огинаємо очі і пришиваємо ось так по контуру літерою П. Під час пришивання потім потрібно тут ще по центру стягнути одним стібком, щоб повіки повторили форму оченят. Деталі грібінця також наколюємо вузьким краєм від кінчика хвоста по центру спини і переходимо до голови.
І також акуратно пришиваємо так, щоб грібенець у нас стояв вертикально відносно тулуба дракона. Оформлюємо ніздрі дракона за допомогою маленьких гудзичків, або можете їх вишити чи оформити якось на свій розсуд. Для оформлення ротика готуємо чорну нитку, вводимо її, щоб ротик починався десь приблизно на рівні повік. Кінчик ховаємо в голові, а тут робимо один стібок на 2-3 петлі. Потім виводимо голку по центру стібка. І просто ось так прокладаємо до іншого боку. Лінію, за якою буде проходити ротик, фіксуємо шпильками. Заводимо голку на цьому ж рівні і також робимо обмежувальний стібок, який буде слугувати нам краєм посмішки дракона. Нитку ховаємо всередині деталі і відрізаємо все зайве. Тепер заправляємо в бісерну голку звичайну швейну чорну нитку, вводимо її на 3 рядки далі від лінії, що обмежує посмішку. І за допомогою білого бісеру ми фіксуємо ниточку. Тобто спочатку ми виводимо нитку з одного боку від чорної нитки, яка слугує нам ротиком. Надягаємо на голку бісеринку і вже вколюємо її з іншого боку. Таким чином, наша оця швейна нитка якраз зафіксує положення чорної товстої. І виводимо знову через 3 рядки. Знову надягаємо бісеринку.
і фіксуємо положення нитки. І таким чином прошиваємо кожні 3 рядки по одній бісеринці. Вона буде слугувати нам як імітація зуба. І прошиваємо аж до кінця ротика. Ну що ж, в мене вийшли ось такі зубки. І на цьому можна сказати, що наш дракончик готовий.